2 листопада 2012 року в сесійній залі Золочівської районної ради відбулось урочисте привітання з нагоди відзначення Дня працівника соціальної сфери. На урочисте засідання були запрошені працівники управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації, районного територіального центру соціального обслуговування, управління пенсійного фонду та районного центру зайнятості. З вітальним словом виступили голова Золочівської районної ради Володимир Недзельський та голова Золочівської райдержадміністрації Ярослав Окрепкий. Хай невичерпною буде чиста криниця ваших душ, а заслужена шана додасть сил і наснаги на нові здобутки у справі, яка перетворилася на вашу нелегку, але щасливу долю. У вітальному слові наголосив голова районної ради. Також працівників соціальної сфери району привітав начальник управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації Ігор Уличний. За сумлінну працю, чуйне ставлення до потреб людей і їх соціальний захист та з нагоди професійного свята кращих працівників соціальної сфери було нагороджено грамотами. Директору Золочівського районного територіального центру соціального обслуговування депутату районної ради Василю Яворському було вручено подяку. Дитячі ансамблі «Вишиваночка» та «Джерельці» під керівництвом Ольги Гудими подарували усім присутнім святковий концерт.